Кількість нових інфікувань коронавірусом в Одеській області продовжує зростати. За останню добу діагноз підтвердився у 155 жителів регіону, з них 8 медпрацівників. На стаціонарі в одеських лікарнях перебуває 144 пацієнти з підтвердженим діагнозом та 21 особа з підозрою на інфекцію. У лабораторному центрі МОЗу повідомили, що в Одеській області від ускладнень коронавірусу цієї доби померло 6 пацієнтів. Натомість 46 одеситів повністю побороли недугу.